Реклама, шикусь. Так вирішили міські очільники і взялись за її грамотне облаштування. Посадовцям набридло її хаотичне самостійне життя, мовні помилки та незаконне встановлення. Рекламні конструкції розміщені хаотично по місту, без системи, без якогось підходу концептуального, відстані між конструкціями не збережені. Огляд конструкції не продуманий, тобто також треба над цим напрямком сьогодні працювати. Реклама живе за власними законами та не підпорядковується місту, вважають його очільники. А це ніяк не допомагає черкасам розвиватись ані в культурному плані, ані в матеріальному. Утім, підвищити рекламний рівень у місті буде не дуже легко та швидко, вважають рекламісти. Надо учитывать, во-первых, специфику нынешнего времени, в условиях, в которых мы сейчас находимся, то есть в кризисное время. Во-вторых, надо учитывать пожелания, в общем-то, самих заказчиков с позиции установки той или иной конструкции. Потому что, в общем-то, упорядочить надо, безусловно, потому что когда размещалась реклама ранее, то она размещалась без всякой схемы, не соблюдением расстояний, конструкции были различные и так далее. Креативностью черкаська зовнішня реклама також не вражає, бідкаються рекламісти. Криза не дає волі фантазії замовників, грошей вистачає лише на примітив. А от раніше представники рекламних агентств могли добре поконкурувати один з одним, ностальгують у рекламних агенціях. В 90-х годах, когда мы начинали свою деятельность, то креативность в наружной рекламе, именно, которая размещалась на улицах города, на мой взгляд, в тот момент, ну, по крайней мере, по работе нашего агентства, она была выше. То есть мы делали интересные вещи, нам было интересно заниматься вот именно какими-то оригинальными вещами, размещаемыми на фасаде. Может быть, это объективные причины, связанные с рынком, скажем, всеукраинского масштаба, или объективно нашего черкасского рынка. Посадовці вирішили допомогти черкаській рекламі почати жити новим життям. Підштовхуємо людей для того, щоб вони не просто встановили коло себе щитову установку, на якій було б написано назва компанії, там орієнтовний перелік того, що вони можуть робити. Нехай вони креативно підходять до вирішення цього питання. Не забувають посадовці і про соціальну рекламу. І ми домовляємося з рекламістами, якщо у них у цей час не розміщено на постері, на борді не розміщено ніяких постерів, немає ніяких замовлень, ми домовляємося, щоб там розмістили нашу соціальну рекламу. Тобто у цей час ми за місце користування цими бордами ми не платимо. Для початку зовнішню рекламу планують прибрати з центру міста. Різну рекламу демонструватимуть у різних зонах. Найголовніше, що усі рекламні носії будуть перевіряти на закон встановлення. Останні мають також не перешкоджати руху пішоходів та водіїв, бути естетичними та не займати багато місця. Перевірятимуть вивіски та білборди і на помилки та україномовність. Власникам неякісних вивісок міська влада дає рік, аби вони змогли упорядкувати їх відповідно до нових вимог. Євгенія Гнєвшова, Юрій Підлісевич, Вікка новини.